Для слов'янських організацій інвалідів 7 серпня став святковим днем. По-перше, дякували спонсорам за нове накриття над входом до приміщення асоціації. Його інваліди отримали від депутата Слов'янської міської ради Павла Придворова. І наша лента, яку ми внесли, вместе с депутатом облсовета Придворовым Вадимом Анатольевичем, со мной лично и, собственно говоря, со Славянским машиностроительным заводом. Вона може бути небольшая, але нам приємно, що ми допомогли. Друга частина урочистостей відбулася на пляжі озера Вейсове. Спеціально для інвалідів-візочників підприємець Володимир Шевченко збудував помост, за допомогою якого і ця маломобільна група населення матиме змогу купатися в озері. Проєкт розробили самі інваліди. І одною з умов було орендатору дати цей самий, тобто зробити доступно для інвалідів. Колясочников. Поэтому наконец-то это сделали. Если честно, я даже без него уже тут купаюсь, а это замечательно. Вітала інвалідів і міський голова Наля Штепа. Вона також подякувала підприємцеві. Спасибо! Спасибо! Ты заслужил, действительно. Я хочу сказать, эти люди будут тебе всегда благодарны. И не только эти люди, любой человек, который с ограниченными возможностями сюда подъедет и подумает, что это за добрый человек, зачем он сделал, потому что у него доброе сердце. Звісно, що новенький помост відразу ж опробували. Розташування цієї специфічної споруди саме на Вейсовому комфортне для візочників, адже до санаторних пляжів далеко, та й місцевих інвалідів туди допускають неохоче. Же сейчас маршрутки ходят с пандусом. Можно ж теперь приехать сюда покупаться и уехать опять. Маршрутки у нас ходят до 5 часов, так что я, если из города приеду, отдохну, это будет очень приятно и очень радостно.